На ігровий майданчик в селі Залісці привезли гойдалки, гірки, каруселі. Їхня вартість – 50 тисяч гривень. Гроші виділили з бюджету Дунаєвецької ОТГ. Ділянку для монтажу дитячих атракцій жителі готували самі. Вікторія Шах, мама 4-річної дівчинки, також працювала тут. Довелося комусь прийти і допомагати. Ми фарбували бісідку, думали, колеса закопували і загортали, все робили, що потрібно. Але діти будуть задоволені в кінці. То й найголовніше. Ідея подати на розгляд депутатів міської ради саме такий проект належить жителькам Залісців, які мають дошкільнят, каже староста села Галина Галатин. Торічного року мами знову почали звертатися, особливо мами такі, які понароджували дітей. На території села практично десь якоїсь куточка такого, який би могли відвідати мами з дітками, практично немає. Якщо в нас є дошкільний заклад, садочок, де відвідують дітки вже після 3 років, то до 3 років практично мами не могли десь спілкуватися. Дочка Вікторії Шах також відвідує дитячий садок, куди ходять тільки діти з Залістів. Вихователька садка каже, кількість дітей у селі збільшується, а ігровий майданчик час канікул та на вихідні зачинений. Діткам просто скучно вдома. Ми змушені були їздити до міста, а то завжди коштує час. У дитячому садку в Залістцях 34 дитини. І вони, і їхні вихователі з нетерпінням чекають, коли відкриється новий ігровий майданчик. Ми сподіваємося ходити туди в гості, сподіваємося, що нам там де цікаво, там дуже гарні споруди. От бачимо, ця є така хатинка чарівна вже є. Ми так з нетерпінням чекаємо, коли він відкриється, щоб можна було зібрати своїх діток і на прогулянку піти туди. Щоб депутати міської ради схвалили цей громадський проект, він мав набрати якомога більше голосів жителів громади. Голосування проводилося лише в електронному вигляді. За проект проголосувало 168 людей. Це третина населення Залісців. Бабці важко це, вона не знає, що це таке. Тому вони приходили до нас в сільську раду, вони приходили в сільський будинок культури. Були бабки такі, що з паличками, і ми було таке, запропоновано їм, щоб не голосувати, бо ж на другий поверх їм важко підніматися. Але вони категорично відмовлялись, сказали, що ми проголосуємо, бо це ж для села. Із 37 поданих на розгляд депутатів міської ради громадських проєктів вирішено фінансувати 16. На це в бюджеті ОТГ передбачили гроші під час його формування, каже заступник Дунаєвецького міського голови Надія Слюсарчик. Передбачено 1% від власних надходжень. Це 800 тисяч гривень на громадський бюджет. Це кошти, на розподіл яких мають впливати саме населення. Але багато робіт виконують самі автори, команда, яка голосувала за цей проект. 7 таких проєктів реалізується в Дунаївцях, 5 – у великих старостинських округах та 4 – в малих. Вартість кожного проєкту, нагадаю, не перевищує 50 тисяч гривень. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр».